Більше ніж 400 тисяч першачків сіли сьогодні за парти. Майже по всій країні лунав перший дзвоник, розпочавши новий навчальний рік. Наші репортери завітали на День знань до школи номер 50. У школі номер 50 подвійне свято, бо саме цього дня, 40 років тому, навчальний заклад вперше відкрив свої двері для школярів. Завдяки роботі педагогічного колективу, в цьому році учні показали високі результати під час зовнішнього незалежного оцінювання. 84% випускників школи стали студентами престижних вищих навчальних закладів по всій країні. А сьогодні тут за парти вперше сіли 66 дівчаток та хлопчиків. Першого класу Черненко Анні та учню 11 класу Делі Євгенії. Тож сьогодні я щиро бажаю всім, всій нашій міській громаді, великого щастя, добробуту, адже всіх нас об'єднує найкраще на землі – дитинство і школа. Завдяки співпраці школи з Миколаївською міською радою вдалося відремонтувати спортивну залу та обладнати її сучасними спортивними приладдями. В цьому навчальному році було виділено 100 тисяч гривень бюджетних коштів і 30 тисяч гривень депутатських коштів Володимира Вікторовича Євтушенка для підготовки школи до нового навчального року. Всі кошти освоєні і, звичайно, школа готова до нового навчального року. Також у школі відремонтовано харчоблок, оновлено матеріально-технічну базу кабінетів. Зазнав змін на краще і кабінет інформаційних технологій для дітей, які навчаються в молодших класах. Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена пише школа. Почесними гостями свята стали ветерани Великої вітчизняної війни та майор Олександр Ревенко, який по завершенню урочистої лінійки провів в одному з класів урок патріотизму. Ну, не виходить, допустимо, де-то щось в математиці. Значить, виходить в українській мові. Не виходить в українській мові, значить, по математиці буде добре. У кого виходить там і там, то прекрасно. Але відчаюватися ні в якому випадку не потрібно. Не потрібно опускати руки. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.